Видаю секрети збалансованого солодкого сніданку, після якого ти не захочеш їсти за годину і не будеш накидатись на всі можливі перекуси. Зберігай, ти маєш це спробувати. Перше – це клітковина і база для хорошого насичення. У нас це буде банан та ягоди. Я готую вівсяний скрембл зі смаком бананового хліба. В ролі повільних вуглеводів обираю цільнозернову вівсянку. Далі це білок і пробіотики. Натуральний йогурт без добавок і родзинка. Малиновий джем без цукру з чорним трюфелем від Тартуфі. Об'єдную його з йогуртом, щоб дати цікаве поєднання, і щиро кажу, що смачнішого джему я не їла. Ну і на завершення це корисні жири, у мене це горіхова паста і попередньо розморожені ягідки для більшої кількості клітковини. Солодкий сніданок може бути збалансованим, переконайтесь самі.